перший снігопад, перша ожеледиця на дорогах і тротуарах. Як то кажуть, у грудні неочікувано прийшла зима, і перший сніг закарпатців застав зненацька. Та вулиця, що паралельна Капітульній, там спуск, там не посипано. Ну так десь посипано, але мало мучки. Ось. Ну трошки, да. Особливо на Капітульній теж. Поки що не бачив, щоб розчищали дороги. Слизько на підйомах. На жаль, проблематично підніматися. Ну і проблема через тих водіїв, які ще не змінили на зимню гуму колеса. Вчасно все, готуюся. Першим ділом це шина міняється на зимову, на початку листопада обов'язково. Перевіряються всі рідини, тобто антифриз міняється новий, обов'язково дивляться тормозна система, тобто гальмівні колодки обов'язково треба міняти і їхати. У понеділок, 2 грудня, рух автівок в Ужгороді був ускладнений. У час пік практично на всіх центральних вулицях затори. Сьогодні зранку вже трошки із запізненням, в зв'язку з тим, що ви розумієте, коли перший сніг, завжди починаються якісь колапси. В першу чергу підсипання мостів, підсипання тих частин нашого міста, де є ухили і так далі, і так далі. Загалом на даній компанії працює 12 одиниць техніки, великої техніки і 4 одиниці малої техніки для прибирання територій пішохідної зони. КШЕП, директор Іван Михайлович Довбак, це основна частина, це вся наша техніка, яка на протязі зимнього періоду буде повністю забезпечувати порядок по місту Ужгороду. Повністю забезпечено всіма сумішами підприємство. Інші підприємства теж мають суміші для посипання. Це пісок із сіллю. Не обійшлося без колапсів і на автошляхах державного значення. Про це свідчать численні обурені коментарі, фото та відео у соцмережах. До прикладу, великий затор був на трасі Київ-Чоп біля села Глибоке на Ужгородщині. Станом на 16 годину 2 грудня патрульні поліціянти зафіксували на території обслуговування 11 ДТП. Сьогодні на ранок задіяно було в чергуванні 37 одиниць техніки, це погрузчики і піскорозкидачі. Трошки вийшла у нас проблема. ДПЦ трохи спізнився, до Ужгорода вийшла трошки проблема у нас на Глибокому. Утрудний приїзд був і штучно трошки зроблений, пробуксували дві великі вантажівки, і решту транспорту їхав дуже-дуже повільно, можливо, що багато людей ще на літній резині. 936 кілометрів протяжність доріг державного значення у Закарпатті. За їхнє утримання відповідає облавтодор. Задіяні згідно укладених угод Закарпатський облавтодор, ще був 77 приватна організація і приватна організація Технобуцентр. Технобуцентр обслуговує Київ-Чоп автодорогу, ще був 77 обслуговує Бережський Виноградівський район дороги державного значення і на решту дороги обслуговує Закарпатський облавтодор. Одиниці техніки по державних дорогах, усіх це 137 одиниць. 9 одиниць – це технобут центра і 7 одиниць – ще було 77. Решту техніка – це облавтодор. 60% прогнозованої річної потреби підсипних сумішей було заготовлено до цієї зими. Це 8 тонн солі і 12 тонн піску і щебеневих матеріалів. Більше уваги, запевнили дорожники, приділятимуть перевалам. Проте варто і самим водіям подбати про безпеку руху, подбати про технічний стан автівки, не порушувати правила та бути пильними за кермом. А про відповідальність за стан доріг у зимовий період – детальніше у підсумковій програмі «7 днів».